обращаюся до старих і до молодих людей. Хай вам буде здоров'я, благополуччя вашим сім'ям. І хочу сказати, я Надя, Володьки Путанова дочка. Галя, що викидала відео. Ну там багато брехні. Я хочу, ви почули ту сторону. Тепер почуйте мене. І, пожалуйста, хто це відео дивиться, не відключайте. Так, я вам розкажу, щоб мене вбило це вікно і моїх дітей. Щоб я не вийшла з цієї хати. Щоб убили мене і моїх дітей. Тільки я буду на дитину, що даром балакати. Або на свого сина. Те, що воно було, те я й буду розказувати, як воно було. Я вас прошу за помічі, пожалуйста, мене знайшла мене, у мене ще велика дуже біда. І я вам хочу розказати, як воно дійсно було. У мене є на це чужі люди, приїдуть люди. І прошу вас, хто мене чує, Богдан Юрки Кали, Амір Кращенка Юрки, пожалуйста, ще там хто люди, які люди є, чують мене. Пожалуйста, почуйте мене, поможіть мені. Ці люди, нема мені щас спокою. Я не знаю, де діться, куди заховатися. Я ось на квартирі сидю, без нічого. Не знаю, що мені робити. Людей немає, як собрати, грош немає. Немає, де переїхати. І Фаїна на мене нахваляється. І Наташа нахваляється, і Золта нахваляється, і Слава, і Тамара. Ну, чому всі нахваляються? Мені нема житті. І моїм дітям. Я вам розкажу, як це було. Як воно це все пройшло. Да, я винувата тим. Я винувата, я мама, я винувата, що я дійсно зайшла до неї. І дівчинка їй пішла із Мадоною, і Мадона її вивела. Посадили вони обманом її машину. Ну, щоб мене оця вбила вікно і моїх дітей. Якщо намірінням красти її посадили. Ні, тільки питати. Питать, уговорять, а вдруг вона соглашиться. Соглашиться, соглашиться. Так? Ну, хотіли, ми цю дитину хотіли, і син мій, і я хотіли. Як вони пішли в магазин, під'їжджає Неля із Вовою. Сідає вона, Неля каже, сідайте в машину і поїдемо в магазин. Сіли вони ці діти в машину, під'їжджають Ваня сім'ї в машину, син мій, і їдуть. То вони так от їхали, щоб люди не бачили, і починають її питати. Питають, і вона починає зразу плакати. До мами відведіть, я не хочу, я не хочу, ми родичі, я його не хочу. Общем, це вона так плакала, ну не виривалась, не кричала, не билась, як обще крадуть. Неля побачила, що дівчинка розплакалася, сестра моя, бере, розвертає машину на Береслав, бо це вони виїхали за город. Тільки виїхали за Береслав, розвернула цю машину і так як додому поставила цю машину і стали вони. Бере Ваня, мій син, починає з нею балакати. Починає балакати, Боже, ця клянеться, що для житті він хоче, що це не яка не насмішка. Це для житті він хоче. Вона зразу плакала, тоді як Ваня почав балакати, вона й замовчала. Замовчала, вже не плаче. Ваня, я вже божбі не вірю, вона каже. То що один вже, от мене вже питали і божилися, клялися. А тоді вийшло, що другу взяли. Так, Ваня опять же ж її балака. Ну Неля Боже, це мені Надь. Я глянула по дівочці, що вона кай все змінилася з усім, що вона хоче, видно, ну як хоче, не то, що хоче. Ну не так, що ой, не хочу, якби вона плакала, я не хочу, я поїду, відвезіть мене додому, кричала. Ну цього не було, не було цього. Тоді беруть, вони розвертають машину і їдуть на Никіполь. Орженікідзе. На Орженікідзе. Їдуть. Там моя живе племенник. Той племениця і зять, так? Моєї сестри зять. Під'їхали вони до цього зятя, моєї сестри Клави, до двору. Неля і Мадона встали, пішли в хату, а діти сиділи ще в машині. Там побалакали минут 20, чи скільки вони сиділи балакали.
Не плакала, не ля виходить. Гукає їх чай, підивиться, не плаче вона, не чує ця дівчинка, не виривається, не кричить, не чує. Вона каже, йдемте чай пить, Мадон, уставай. Ні, я не хочу. Тоді опять Неля пішла, опять виходить, йдем, Мадон, чаю випин. Устають вони своїми ногами. Іде вона у двір, сидять чужі хлопці. Якісь хлопці молоді, не знаю, які сиділи. Так? Люди добрі, ну якби вона нахально, вона б могла б кричати нахально. Не було ніякого крику, ніяке не тягнули, не фатали. Вона свободно сама зайшла в хату, сіла вона на диван. Чай, ні, вона не хоче чай пити. Сидить. А, тоді бере, Неля виходить на вулицю, на двір. Ну, в двір. Дзвонки до Нелі пішли. Там уже скандал у Береславі, в нас війна. Ну як, не то, що війна, вони тільки починали. Кричать, що спорка. Неля бере, свачується, забігає до неї і каже: «Мадон, що це ваші зривають, роблять чудо? Може, давай я тебе відвезу додому?» А вона каже, що це насмішка. Це що, насмішка, що це відвезти додому? Нелюка, я примовчала. Так? Тоді вона це як сказала, взяла, пішла, почала, заплакала вона і пішла у спальню. Так? То заходить ця, як і Аліна, до неї. А чого ти плачеш до неї? Я його не хочу. Це вона Аліні сказала. Аліна почула, це моя племениця, почула, вибігає до Мадони і каже: «Мадон, дівочка плаче і каже, що я його не хочу». Бере Мадона телефон, щоб я умерла, щоб поховали мене завтра. Якщо я хоч грами брешу або щось на дитину на людську наливаю, ні. Просто я вимучена за оці дні, в мене біда, я вже не можу балакати. Оце я не можу все, я вже скільки разів це все розказую людям, але мені ніхто не вірить, мені треба по-любому розказувати, щоб усе мирчик. І це. То Аліна вийшла до Мадони моєї і каже: «Мадон», вона каже, що вона його не хоче. Бере Мадона моя, бере телефон, біжить до неї. «Мадон, на телефон, балакай своїми, як вони скажуть, ми так і зробимо». А вона каже, що я з ними буду балакати, хай потім уже, після всього. Мадона каже, «Мадон, дивися, щоб ми тоді не показали, що ми от тебе нахально взяли». А вона, що ти дурна, щоб мене різали, і щоб убила в іконах, хто даром беже, хто даром на дитину клівтає, або даром оце все набрехав. Дай, Господи, щоб поламало в руках і ногах, і хто даром божився, і хто даром божиться. Я правду кажу, люди, і в мене є люди чужі, бачили, що нахально ніхто не брав дитину, ніхто не брав. По согласії. То, що троюрідні, що діти троюрідні, ну в Береславі це так робиться, там через одного троюрідні. Там так робиться, в нас усі це вже. Як троюрідні женять. Це в нас так у Береславі робиться. Ну, мене чересчур уже казали. Ось моя племенечка. Вона виросла коло мене. Аніні, іди сюди. Виросла вона коло мене. В неї мама больненька. Больна в мене сестричка. Я дитину забрала із 6 місяців. Глядю. Вона в мене, я зробила на неї опікунство. Щоб я вмерла. Якщо я вам брешу, люди добрі. Дитина ця була, в мене була хата, дитина була, там мої документи на дитину, все. І це опікунство. Халавде до мене дзвонять кожен день. Як ребенок? Де ребенок? Що ви зробили? Що вони спалили хату? Дитині нема жилля. Що мені робити, люди добрі? Ще й вони вхватили цю дитину вбивати. Зайшли, як вони шукали свою дитину. Забили в хату. Тамара Маринчуківська вхватила цю дитину за коси і каже, що вона дасть заміж за Мадониного батька. Оцю дівчинку. Вона сирота, в неї нема ні батька, в неї мама больна, в неї немає ні діда, ні баби. Одна я в неї, і в мене нема защити. Я за цю дитину вхватила, тікала, я не знала, куди діти. Я вже ось сьогодні, це було 9 мая, а сьогодні вже я не знаю, де мені йти, в мене ні грош нема, нічого. Я вас просю. Люди добрі, хай вам буде
здоров'я, пожалуйста, хто мене чує? Може, ви мені поможете, розберемося, я, щоб мене Господь убив. Якщо я цю дитину, я хотіла її, я не хотіла такого, я б дзвонив мій син до, там, до Галі, казав, я вашу дитину не взяв на насмішку, я хочу з нею жити. Ну вони зробили, що я зробилася Божа. Не хати, не в хаті, не машини, дві машини сіли в хаті, у дворі. Все, я знищилася. Даже акумулятор из машин повитягали, як хлопець прийшов забирати. Все, я не знаю, як мені жити, люди добрі. Пожалуйста, цілую ваші душечки. Поможіть, хто мене чує? Ну, в мене батько теж їздив, мій батько, Потанов Володька, їздив на суди. І бідним людям теж допоміч, як не було защити, він йшов у защиту. Ну, поможіть і мені теж, я вас прошу. Позащитіть моїх дітей, що я зараз сиджу на квартирі, нема мені виходу, я боюся і вийти. Моя сім'я, оця дитина сирота за мною ходить. По осінні, в мене вже не грош нема, як ходити. І я не знаю, як мені защитити дитину, свого один син у мене і оця дитина. Не хати, не документів, нема нічого, ну абсолютно. Люди все надали плаття мені, я сиджу з дітьми, бо нема нічого. Все, я стала бомж, я жила так, як надо. У мене хата в хаті була порядок. Біда мене знайшла і все. Дівочка живо довозили, якби ви сказали, ми дитину обманом і забрали на хаю. Є свідетелі, є свідетелі. Люди кажуть, надо буде, ми приїдемо. Ну, пожалуйста, мене рожнемо, люди добрі, поможіть мені. Ой, Господи, я вже нема, в мене вже сили. Я вже пропала, пожалуйста, поможіть моїм дітям і спасіть моїх дітей. От оцей напасті, вони і досі на мене напаляються всі. І на моїх дітей, і досі, Слава, Наташа, Золтан, Альберт, і Алєша, і Тамара, і Галя, і Фаїна, і Наташа. Та що це немає, що це безсодня земля? Немає спасу. Чого ж, люди добрі, я прошу, пожалуйста, я свою хочу доказати правоту. Я знаю, що це правда, в мене є люди чужі, що підтвердять, що дівчинка посилалась і пішла. Це заставили її оці, зробили мені біду і собі зробили біду, і оцій дівчині біду зробили. Це заставила Галя, хотіла красивого зяті. І зробила мені біду й собі, а тепер халавде, як же мені, що мені, ось у халавде до мене дзвонять і кажуть, дитина, предоставте дитину в інтернаті здадуть, як я не допустив до інтернату, щоб дитину віддати, а? Я допустив дитину, забрали, щоб в інтернат 13 дитині, а? Що вони мені зробили, люди, добрі, поможіть, я просив вас, цілую ваші душі, пожалуйста, ручечки, поможіть мені, моїм дітям, дитину. Господи Божечко, я не знаю, що мені робити, де мені бігти. У мене вже все, не грош. Ось по 550 гостиниця. Я сиджу вже скільки днів, де ж у мене ще гроші, я вже не знаю. Погоріло все в хаті. Один попіл. Що мені робити, люди добрі? Та поможіть, ім'я вашої душі, пожалуйста, я вас прошу. Богом прошу. Господи.